Добрий день! Ми з України. І це рубрика «Культура мовлення». Колеги по роботі. Чи правильно так казати? Звісно, ні. Очевидно, що колеги – це люди, які разом працюють. Така помилка називається плеоназм. Що ж таке плеоназм? Пропонуємо розібрати детальніше. Плеоназм – це використання двох слів, які зазвичай окремо є нормативними, але у поєднанні дублюють значення одне одного, тому їх теж зараховують до порушення лексичної норми. Таких випадків є вдосталь, тож виправляйте помилки разом з нами. Пам'ятний сувенір. Сувенір. Це і є подарунок на пам'ять. Передовий авангард. Авангард. Це і так ті, хто попереду. Спільна співпраця. Співпраця. Це і так спільна робота. Народний фольклор. Фольклор. Це і є народна творчість. Прейскурант цін. Прейскурант. Це і є довідник цін. Вільна вакансія. Вакансія. Це і так вільна незайнята посада. Спілкуйтесь українською разом з нами!